Вони бачили і чули 13 поколінь людей, які жили навколо. Пережили хрещення Русі та відкриття Америки. Їм байдуже, що буде за 100 років та як зміниться світ. Адже вони будуть тут, у Стужиці, радо приймати туристів під розкішними зеленими кронами. Два дуби на території парку, найстаріші дуби в Україні, які мають 1200-1300 років, дідо дуб і дідо чемпіон. Вони фактично прожили, живуть друге тисячоліття. Дуб має в діаметрі 3 метри і в обхваті 9,5 метрів. Висоту має біля 30 метрів і в ширину біля 25 метрів. У дупло одного з таких дубів може навіть сховатися невеличка компанія із 3-4 осіб. Колись через чиїсь забави із вогнем дуб загорівся. Зараз воно хоч і плодоносить, але всередині пусте. Багато людей можуть розмістити, тут декілька людей може стати одночасно. Такі дупла є в нас на території парку. В лісових масивах використовується медведями як логово медведя. Дуб-чемпіон прожив уже 1300 років, а от дідо-дуб, що росте поряд, на 200 років молодший. Микола усе життя живе поряд із величними дубами. І каже, що бабуся переповіла йому історію про двох велетнів, якою розповіли ще у дитинстві. Чумацький шлях ось сюди була дорога на Западну Європу. І двоє браття, путешественники. Прийшли і посадили оті два дуби. Найстарші дуби України користуються неабиякою популярністю у туристів. Цим користуються і місцеві підприємці, які звозять сюди людей із метушливих міст, аби ті, бодай трохи, відчули спокій природи та зарядилися енергією. Це настільки такий, я би сказав, магічний пункт, що практично як перлина Ужанського національного природного парку. Взагалі-то я би собі не уявляв Ужанський національний природний парк без цих красенів. Я хотіла іменно уєднання з природою, тому що Дніпро – великий міст, перенасичений людьми, якими-то негативними емоціями, постійно якесь движення, а тут – це спокійствие, умиротворенність. Продавати землю, на якій ростуть дуби, місцеві відмовляються за будь-яку ціну, адже відчувають певний зв'язок із віковою історією.